Олександр Хоменко захищав Україну з перших днів війни. Чоловік пригадує, як, захищаючи рідну Київщину, доводилося зупиняти російських окупантів з найпростішою зброєю у руках та пляшками із запалювальною сумішю. Ми думали, що яке наше завдання? Я так думаю, я говорив з кількома людьми, ми їх не зупинимо. Наше завдання не здатися, просто битися до упору, до останнього. Від початку травня 2022 року Олександр Хоменко служить у батальйоні «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Воював на Донеччині та Луганщині. Пережити та побачене на фронті, спілкування з жителями на прифронтових територіях увійшло в документальні твори та поезії, розповідає Олександр Хоменко. Основна ідея моїх текстів – це прагнення показати той світ страшний і дивовижно вражаючий, в якому не зі своєї волі ми опинилися. І водночас прагнення нагадати, що ми балансуємо на краю прірви. Тобто зараз, колись Микола Вороний писав, був час, коли на важких терезах уже хиталась доля України. От вона зараз хитається. Від кожного залежить, який він світ хоче бачити, такий чи такий. Якщо він хоче бачити цей світ життям, потрібна дія для збереження цього світу. Дружина Олександра Хоменка Наталія – авторка книг «Волонтери сила небайдужих» та «Без ротації». Вони вийшли друком у видавництві в Тернополі. Сюди жінка переїхала з доньками на початку війни. Ми з Гостомеля вийшли, виходили пішки із середньою дочкою, виходили під обстрілами вже 2 березня. Повернулися, пів хати не було, але старша в цей час із меншою були у Куми на Дорогожичах. І коли 1 березня туди прилетіла ракета, і коли там загинули люди, діти мені подзвонили і сказали: «Мам, ми боїмося. Давай поїдемо кудись далі». Евакуаційним потягом, набитим, перенабитим, ми таки добралися сюди, до Тернополя, і 1,5 місяці ми були тут. Книга «Волонтери сила небайдужих» – це 28 історій про волонтерів, які, починаючи з 2014 року, підтримували армію. Саме волонтери стали отією структуруючою ниточкою, які все поставили на місце, які нагодували, одягли, озброїли, захистили броніками, касками, які з Польщі тягали на собі через кордони і так далі. Але найголовніше, вони дали відчуття отим, кого кинули під танки, грубо кажучи, дали відчуття, що вони не самі. Вони дали їм сенс, за що вони воюють. Серед тих, про кого у своїй книзі розповідає авторка, тернополянка Лілія Мусіхіна. Вона зараз воює теж. Вона, її чоловік і її донька. Вони цілий такий сімейний підряд. От війна стала її частиною життя. На презентацію творів подружжя Хоменків приїхав бойовий побратим Олександра Сергій Демчишин. Це взагалі люди унікуми. Я рахую, що він сам історик, заступник директора музею національної пам'яті, сам житель Гостомеля і свідок цих всіх подій перших днів війни. Пані Наталя допомагає батальйону нашому «Свобода», шукають, знаходять гроші на голому місці і на дрони, і на ремонти авто, і на спецтехніку. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.